об'єднатись та відновити екосистему. Головні місії міжнародного проєкту «Озеленення планети». До глобальної акції долучилися й учасниці жіночого руху «За майбутнє Хмельниччина». Протягом тижня спільними зусиллями дівчат, активістів та усіх небайдужих вдалося висадити близько 160 молодих зелених саджанців. Сьогодні жіночий рух «За майбутнє» доєднується до всеукраїнської акції «Об'єднуємо людей планети» в рамках кампанії «Green of the Planet». Ми хочемо виховати екосвідоме суспільство і хочемо привернути увагу мешканців Хмельницької області до проблеми глобального потепління. Для озеленення у Хмельницькому обрали території поблизу житлових будинків. За побажаннями мешканців висадили кущі самшиту та ялівцю, а також туї та липи. У минулому році учасниці руху вже брали участь у таких акціях. Кажуть, такий досвід був дуже корисним та повчальним. Підтримувати такого роду проєкти планують і на наступний рік. Акція – це дуже гарна ініціатива. Ми в минулому році садили сакури, нам запропонували в цьому році посадити дерева. Ну, дерева садити – це круто, тому що планета має бути зеленою і треба думати про майбутнє. Близько 20 саджанців дуба, берези та самшиту висадили й у селі Кременчуки Антонінської громади. Зараз дуже глобальні проблеми є в нас в світі, відбуваються і озеленення планети. Я вважаю, що це екологічно важливо на сьогоднішній день, і тому такі акції не лише нам потрібно робити, але й долучатися усім небайдужим. І чим більше ми висадимо зелені дерев, кущів, тим більше ми очистимо нашу планету. Староста села вважає, висаджувати дерева – це добра справа, тому до неї потрібно долучати якомога більше людей. Ця акція дуже прекрасна, тому що ви знаєте, що любе дерево, яке садиться, це не тільки ми для себе садимо, а для наших потомків і так далі, і так далі. Я рахую, що дерево – це прекрасно садити, і дай Бог, щоб чим побільше садили дерев, і вони приймалися і росли. Протягом тижня ми висадили дерева в Наркевицькій, Волочиській, Теофіпольській громадах, в місті Хмельницькому. І ось сьогодні ми висаджували дерева в селі Кременчуки Антонінівської громади. Це були як лісові дерева, дуби, клени, берізки. Так, це були декоративні рослинки. У рамках акції «Зелені саджанці» з'явилися і на територіях шкіл, будинків культури, парків, храмів у громадах. Тож на цьому зупинятися не планують.